Мені подобається, як воно горить. Як люди світяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза вилазять. Ну, а мені це по приколу. Нравится, як воно горить. Мені подобається, як воно горить. Як люди світяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза вилазять у них. А я стою внизу і сміюся. Ну, люди в шокі. А я стою внизу і сміюся. Ну, а мені це по приколу. Мені подобається, як воно горить. Як люди світяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза вилазять. Ну, а мені це по приколу. Як воно горить. Ну, а мені це по приколу. Ну, а мені це по приколу. Так воно горить. Ну, а мені це по приколу. Ну, а мені це по приколу. Так воно горить.